Атаки з Росії. Загиблі мирні українці. Складна ситуація на фронті. Щоденні тривоги та сирени. Усе це впливає на нашу свідомість, ділиться Софія. Дівчина увіч зіткнулася з цією проблемою ще після подій в Бучі. Коли не хотілося ні спілкуватися, ні з ким, я постійно плакала. Я, якщо візуально описати мій цей стан, то я оплакувала цих дітей. Дуже було боляче, не могла зрозуміти, за що їм це все. Та й досі занепокоєна і вбивствами цивільних українців, і важкою ситуацією на полі бою. Я весь цей жаль, весь цей біль переносила на себе. Дуже тяжко, було тяжко сконцентруватися тоді на складанні іспитів, тобто на підготовку до них. Було дуже тяжко спілкуватися з оточуючими людьми. Чи відчувають психологічне навантаження інші дніпряни? Звісно. Так? І часто. Коли ти дивишся на це, то сльози, це неможливо дивитися. Зразу істерика, ти розумієш, що далі буде, що люди помирають, що винищують просто людей, націю. І чи зверталися містяни до фахівців? Та кожен день. Так. Ви не зверталися до спеціалістів? Звертаюся. Так, я скоро піду, все буде добре. Аби все було добре, психологи радять лімітувати час на новини. Найголовніше, що ми маємо робити, ми маємо лімітувати потік інформації, який на нас виливається. Тому що чим більше інформації ми споживаємо, тим більше вірогідність, що туди проповзуть якісь дуже емоційно заряджені повідомлення, які ми просто не встигнемо відфільтрувати, тому що ми і так перевантажені інформацією. Щоб цього не відбулося, психологиня надає пораду. Відслідковування своїх тригерів, тобто те, що чіпляє мене особисто, може не чіпляти когось іншого, і навпаки. І якщо я чітко знаю, які мої тригери, я зможу тоді їх відсіювати від себе і розуміти, так, стоп, ця новина, скоріше за все, зараз мене емоційно включить. Я тоді можу обирати, чи я хочу в неї включатися, чи я не хочу в неї включатися. Також фахівчиня радить не замикатися в собі, виписувати думки у нотатках або звертатися до когось за підтримкою. Данил Приходько, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».